Вітаю всіх глядачів, які дивляться нашу програму. Сьогодні в нашій студії Микола Анатолійович Стуженко. Донедавна він обіймав посаду начальника міського відділу охорони здоров'я Смілянського. Наразі з 20 липня за розпорядженням міського голови його звільнено. Наразі я вітаю вас у нашій студії. Вітаю. І хотіли б вже з перших вуст почути, що ж стало причиною такого кроку міського голови Олексія Ципка. Так, причин, в принципі, у міського голови безліч. Є об'єктивні, є деструктивні різні. Ну, дійсно, як вам було сказано, 20-го числа мені після обіду було зателефоновано працівником, керівником кадрів, де було сказано, що є розпорядження моє на дисциплінарне стягнення, це догана, та розпорядження про моє звільнення. Ну, я ні від кого не переховувався, але саме було цікаво. Фактично, чому 20 липня, давайте пояснимо. Ви перебували на лікарняному, так? І у вас... Так, 20 липня я вийшов на роботу, приступив до своїх обов'язків. Ну, і, в принципі, розумів, що багато є проблем, дійсно треба виходити, бо за цей час, поки я був відсутній на роботі, багато сталося події, які нашкодили медичним закладам, а саме це були зняті з електроенергії кошти виконавчим комітетом, не було кому довести інформацію конкретно, що дійсно це ним потрібно робити, бо у нас з августа місяця поліклініки вже без коштів і нема за що платити за електричну енергію. Були зняті попередні, що ж були запільгові медикаменти. Ці рішення приймалися не мною, а протеже міського голови, які заміщали в період мого лікування, і вони дійсно приводили до дискрутиву. Більш того, за ці періоди, це більше там біля 4 тижнів, скільки воно було, жодних звернень в відповідні інстанції, ні НЗСУ, ні Міністерство охорони здоров'я, ні обласні адміністрації не було. Тобто робота взагалі не велась. Тобто людину якось рахувалася, чистилася, а робота взагалі стояла, нічого не велася. Більш того, потрібно було низка рішень, проєктів робити, програм розвитку, підтримки, воно все стояло. Тобто і багато вже роботи накопилося, потрібно було виходити, розпочати роботи. Ну, звичайно, вже вийшов, як наш міський голова постійно зазначав, що як тільки вийде Стуженко, то ми його звільнимо. Тобто погрози були і раніше? Ну, так, і на телебаченні раніше фіксувалося і вашими, і іншими, і особисто, і колективу він неодноразово заявляв, що Стуженка тут не буде, і він працювати не буде, буде якась його людина працювати. Ну, так воно і сталося, але все ж таки мені було цікаво. 21 числа я прийшов в кадри, взяв відповідне розпорядження, підписався, ознайомився. Ознайомився з дисциплінарним стягуванням. Ну, що можу сказати? Звільнення з яких причин у вас було прогул сказано? Тобто 20-го числа я не був на робочому місці, прогул. Хоча навіть ми брали у вас інтерв'ю, да, навіть ви були ви брали на робочому місці. Так, я скажу так, був у багатьох медичних закладах, був в півдня фактично в відділі охорони здоров'я. Того протеже Сталиника, який від міського голови, взагалі не було на робочому місці. Він тобто там з'явився... ніякої фіксації там зрізу вашого робочого дня не проводилось? Є фіксації, є низка наказів було видано щодо ні, до роботи. Ні, маю на увазі міським головою чи якоюсь комісією? Ні, жодної комісії, жодного акту мене не знайомий протоколом, що відсутні на робочому місці. Ну, я думаю, вони це будуть аж доробляти. Ну, треба щось демонструвати. Тобто вони в своєму стилі створили. Тобто стилі безпреділу, тобто, по-російськи, да, так сказати. Тобто, як було сказано, і тим же самим в той день ВО незаконно першим заступником Смоліковим. І Стуженка ми звільнимо, буде по судам 2 місяці відстановлюватися. А цей період ми будемо займатися цими коштами, які виділили державні 6,7 мільйонів гривень. Вони дуже лакомий кусочок для них. Це, мабуть, найголовніша причина, чому вони все ж таки пішли на цей крок, бо не дав можливості їхньому підряднику, таку не буду скривати, засіму, який хотів все ж таки виконувати ці роботи. І з даного приводу, які цікавилися, вони брали документацію. Але ж ви нас запевнили, що вже не зможе ніхто в цей процес втрутитися, що все ж область вже контролює. Так, дійсно, ніхто не зможе. Чому? Бо 17 числа область вже об'явила тендер по даній лікарні, оскільки це і були раніше кошти обласні, вони ходили, шукали по рахункам, на яких рахунках числяться ці кошти, кому їх перевели, лікарню тероризували, відділ тероризували, постійно давали якісь звернення, пояснення.
ну, взагалі не розуміючи жодної деталі процесу, вони, ну, трошки перевищили свої обов'язки. Звісно, мною було повідомлено вищестоячі органи області, і вони прийняли, я вважаю, правильне зважене рішення. Ми відмінили торги, і будуть торги проводити обласна адміністрація. Добре, ваші подальші кроки. Ви будете відновлюватись на посаді? Ну, звичайно, коли порушуються якісь права людини, то вона вимушена їх відстоювати. Будемо поновлюватися, але ж головна ціль не в цьому. Прикро, що так все сталося. Чому знову-таки бюджет втрачає кошти? Які кошти? Людина, яка на сьогоднішній день буде працювати, вона буде отримувати кошти. І коли я поновлюся, а це воно так і буде. Якби хотіли би звільняти, то треба ж звільняти правильно. То я вимушений подавати в суд адміністративний для поновлення на дану всю посаду. Для вас особисто це відстоювання просто свого місця на посаді, чи все ж ви вболіваєте за галузь, який віддали більше 5 років, і ви її вибудовували, і, як ми сьогодні побачили на нараді, за вас горою стоять саме медичні працівники, які оцінюють вашу роботу? Ну, дивіться, щоб воно так пафосно не звучало, ну, дійсно, я вам скажу, я посадою сказати, що там я переживаю, що буду працювати чи ні, ну, як це, як чемодан без ручки, я вам скажу так. Я коли приходив на посаду в 2015 році, я 2 роки отримав заробітну плату там в районі, ну, менше 2000 гривень. Тобто я там працював не за гроші, а працював реально за ідею. Тобто близькі, дружина, всі сміялися, ну, навіщо туди ходити, більш того, багато нерв, багато здоров'я потрачено. Я вважаю, за ці роки багато такому в тяжкому 5-літньому нашому періоді міста Сміла, де тяжка рада, де тяжкі міський голова говорить, що він 4 роки не був при посаді. Ну, якщо ми порахуємо, в 2015 році десь 4-5 місяців він був на посаді. Він тоді вже з першого дня хотів мене звільнити, бо я не пішов на уступки, коли пральню, який працював його брат, хотів повищити тариф. А там, ну, просто бардак був, я просто призупинив ці безглузді діяння. Потім він поновився десь в 16-му році, попрацював там декілька місяців, 3-4, потім знову вернувся, і зараз він уже рік фактично скоро буде, як працює. Тобто, якщо в совокупності взяти, ну, людина працювала біля 2 років на даній посаді, і за 2 роки, коли він приходив, постійно були проблеми. Що в 18-му році, коли він поновлявся восени, ми пам'ятаємо, виходили міські медичні лікарі, да, на сесію, скільки було людей, приїжджала обласна адміністрація, приїжджали заступники, і опять же вони допомагали вирішити ці питання гуртом, щоб закрити заробітну плату. Хоча кошти були також там тоді віднадені, вони є. Так само і повторюється в цьому році. Тобто людина працює повністю на дескрутив. Тобто вона все в розрусі хоче привести. Їхні бачення, то, що вони хочуть, взагалі не розуміють, що процеси, де в них хочуть сімейних лікарів, стомат-поліклініку, поліклініку, лікарню, об'єднати під одну кришу. Ну, це вони заявляють, не соромичись, не розуміючи, що це різні спеціалізовані структурні заклади, які виконують різні функції, і вони апріорі не можуть бути разом. Бо сімейна медицина, вона окрема, екологічна, вона не може бути у складі когось там лікарні або поліклініки. Так само стомат-поліклініка – це теж спеціалізований заклад, надає спеціалізовану допомогу, вона не може бути при лікарні, ну, як вона може діяти? Не може. Поліклінічні служби – так, вони можуть бути при лікарнях, але ж на сьогоднішній день ми ж як обласний заклад, у нас є певні розвиток. Ми постійно розробляємо медичною радою щорічно розвиток плану наших медичних закладів на рік. Тобто в цьому році то, що ми хотіли, запланували, і то, що на сьогоднішній день продемонстрували, розказали головні лікарі на зустрічі, з початку року воно не дослухлялося. Тобто ми пишемо листи, ми звернення, проекти готовимо, вони доходять і десь зникають. А так, тепер що... вас же ж і ваших підлеглих от і звинувачують, що ніхто не знав про потреби, чому не озвучували, що гараж в такому стані, от, зокрема. Я вам скажу, це просто повне лукавство, це непорядочність людей, непорядність. В кінці 2019 року, в 4-й квартал, 3 місяці повністю формувався, так завжди відбувається у всіх, по закону 3 місяці повністю формувався бюджет на наступний рік, на 2020. Тобто ви все це там доводили? Та, звісно, всі ці потреби? Ми всі потреби приводили, ми доводили всю інформаційну нашу, яку необхідно забезпечення, який у нас плановий бюджет, що ми плануємо, все це було. Коли ми сприймалися, ну, звісно, вони різали. Чому? Тому що останній рік, ну, ми розуміємо, останній рік при владі даного міського голови, все ж таки його команда, вона працює не на створення, ми, як замітили, вони працюють на знищення. От запитайте міського, що він в місті створив. Мені не важко сказати, я по підрахункам, коли рахував, за цей період біля 100 мільйонів
гривень було інвестовано в наше місто медичну галузь. Це різне це медичне оборудання, це створення структурних підрозділів і організацій, так само діалізний центр, центр здоров'я жінки, комп'ютерний томограф, реконструкція інфекційного відділення, флюорографію ми отримали. Тобто на сьогоднішній день ми попали в програму реалізації президента приймальне відділення, капітальний ремонт. Тобто, де можливо, я всюди звертався, встучав всі двері, як відділ охорони здоров'я керівник маленького відділу, не міський голова, хоча це апріорі должен міський голова забезпечувати, опікуватися розвитком даної території і надавати якісь певні установи, вказівки підлеглим, щоб вони могли розвивати певну структуру. Деструктив повністю був. Все, що ми не писали, підтвердженням сьогодні, коли сказав головний лікар стоматполіклініки, каже, ми 2 тижні назад на вас написали листа стосовно підтримки. А він каже, я його не бачив. Він говорить, не бачив, десь загубився. І так постійно, коли він працює, все у нього губиться. Але ж, звісно, ну, винні хто? Це депутати винні, головні лікарі. Ну, найбільше це винили це Микола Анатолійович Туженко. Чому? Чому? Бо нас не збігалися з ним порозуміння, ідеології. Я працював на створення, він працював на те, щоб на щоб щось собі десь зиск мати. Так само ці ж самі приймальні відділення. Ну, його цікавило просто там заробити кошти. Так само ці ж, ми ж розуміємо, для чого вони не публікували договори на Прозоро і заключили попередні договори на асфальт. Ми ж розуміємо, що там вони не зробили економію, бо комусь цікаво це все створення. І так усюди, де вони ставлять своїх людей, заводять, я знаю, освіту там поставили, там теж, скажімо так, вони трошки в шоці від цих призначень. Усюди, де все відбувається, тобто воно йде на розвал. Тобто воно не створені якісь певні умови на розвиток. Тобто важко дуже в цих умовах щось созидати, щось створювати. На сьогоднішній нараді, яку ви вже згадали, було також оприлюднено вашими колегами, що є якісь певне відношення до головних лікарів некоректне і образи взагалі працівників галузі. Що вам про це відомо? Чи повідомляли вам як керівнику галузі? Образи, ну, фактично, почалися, так, дійсно вони є, з моменту, коли створилася проблема невиплати заробітної плати. Тобто не лише з вами ворогують вже міська влада? Образи більше в чергу це йде, ну, з його колег міського голови, хоча, не знаю. Ну, скажімо чи... так, виконуючого обов'язка першого заступника виконуючого міського голови першого Павла заступника, Смоліко. Там інших, які дозволяють собі прямі образи не тільки головних лікарів, а й спеціалістів, і інших працівників мого відділу, економістів, бухгалтерів, обзиваючи їх різними нехорошими словами, не буду повторювати, та порівняльні якісь робити характеристики якісь головних лікарів, що вони якісь неспроможні, якісь вони повара або щось ще інше. Ну, бруд постійно лється від них. І в цьому також немає у нас конструктива. Бо коли ми приходимо, доносимо цю інформацію постійно, що ми готові, у нас є пропозиції, треба працювати. Вони впираються, звісно, вже в сесію, вони поображають депутатів, ті корупціонери, ті не корупціонери, ті якісь ще інші. Тупік. Потім і ваша галузь досі в заручниках от з тією заробітною платою, що 2 місяці досі вже. Досі в заручниках. І депутатам вони ж нічого не можуть, скажімо так, якихось їм зауваження або щось зробити. Дійсно, вони йдуть на своїх підлеглих, це відділ охорони здоров'я та головних лікарів, і виявляють їм якісь певні претензії, і при тому, що в образливих формах. Голова це профспілки вашої галузі сьогодні оприлюднила те, що готові медпрацівники з понеділка виходити вже на страйк. Наскільки це реально? Ну, дивіться, це є реально. В цей період, тільки 2 місяці, я вам скажу, багато зустрічей було з медичними працівниками, і я впевнений, що багато хто підтвердить. Коли я не приїжджав, я вам всім казав, давайте потерпимо, не потрібно ці страйки, не потрібно ці акції. Тобто ваше звільнення стало останньою краплею вже? Ну, можливо, так. Моя позиція була все ж таки терпіти, все ж таки знайти, що прийде здоровий глузд. І ми дуже надіялися і надіємося на обласну державну адміністрацію, на правоохоронні органи, щоб дали цю оцінку даних дій. Але ж коли, ну, таким шляхом, коли було мене звільнено,
то всі мені почали телефонувати, багато людей дуже зателефонували, питали, чи правда дійсно, чи ні. Ну, звісно, кажу, ну, поки да, поки так є, будемо. І ну, всі дуже наступ. Бо це вже остання крапка, бо вони знають, що я як керівник, ну, дійсно на їхньому боці і доводив правду. І адже вже намагався. Ситуація була до стану кипіння доходила вже, в медицині. Вона вже давно сміли. До стану кипіння дійшла. І з останніми подіями, коли ми прийшли до міського голови, повинна була бути сесія, він обіцяв, коли він тоді убіжав просто від медичних працівників і сказав, що вони не його виборці, а вони якихось є якісь ефемірних 7200 виборців, а вони не попали в ці виборці. Ну, якось він так рахує. Тоді вже точка кипіння, вже тоді люди готові були перекривати дороги державного значення, ну, будь-які виходить радикальні дії, але ж все ж таки вдавалося мені доносити цю інформацію і стримувати поки від радикальних дій. Так, ми казали, що зараз от платні послуги запрацюють, зараз трішечки будуть підвищення тарифів, пообіщав президент України з 1 вересня. То ми йшли до цього, ну, хоча дуже важко, багато людей вже звільняються, звільнилися, які фактично просто не можуть доїхати до робочого місця та заплатити свої за комунальні послуги. Втрачаємо, ну, в дуже фаховий середній персонал, це медичні сестри, вони працевлаштовуються в магазини, виїжджають, ну, будь-куди, ну, це друга, це помічник лікаря. Без середнього персоналу важко дуже працювати буде лікарням і поліклінікам. Тому вдавалося стримувати. Ну, я знаю, що вчора, сьогодні проводяться збори. І все ж таки вони рішуче настроєні, що з понеділка все ж таки виходити, бо вже скільки вже можна змущатися. Ну, наскільки ми сьогодні почули міського голову, він не готовий йти на якісь поступки, він налаштований категорично, що він зробив правильне рішення, що звільнив вас і призначив виконуючого обов'язки. Ну, міський голова, в неї логіки в нього взагалі ніякої немає, і він диктується інстинктами і якимись порадами, які оточують його. Це ваші особисті вже висновки? Це мої особисті висновки, так, воно так і є. Чому? Тому що якщо б хотів би міський, переживав би за місто, переживав би за його розвиток, здобутки, він би знаходився, ті люди, які, скажімо, працюють, тягнуть цей віз, дійсно їх небагато в Смілі, але вони є, які тягнуть цей віз на світле якесь майбутнє, якусь світлу пляму в цьому місті, він би наборов, навпаки, давав би, простягав би руку і допомагав би. Або, якби мінімум, просто би не заважав би, а ну, по можливості, дійсно, треба було б допомагати нам, бо без місцевого бюджету ну, неможливо. Комунальні заклади – це власник міста, вони не можуть без місцевого бюджету існувати. Це коли-небудь приватна форма власності, там приватне підприємство або товариство з межною відповідальності. Да, дійсно, місто не має жодного відношення до таких об'єктів приватної форми власності, а це комунальне, тому підприємство комунальне, 100% необхідно його підтримувати. Зрозуміло, що ситуація в медицині наразі дуже складна, і ваше звільнення – це, мабуть, ну, не найгірший висновок, але ж все ж таки стало каталізатором того, що ми бачимо, що медичні працівники вже вирішили висловлювати своє незадоволення нинішнім станом речей через страйк, який запланували на понеділок. Тож, чекатимемо розвитку цих подій, будемо слідкувати і повідомляти нашим глядачам.